Тепер можна орендувати. Одеська міськрада підтримала рішення щодо приватизації земельних ділянок на території порту. В свою чергу адміністрація морських портів вже підготувала ділянку розміром 5,5 гектарів на новому молі для передачі її в концесію. У приватні руки потраплять весь морвокзал з пристанями та концертно-виставковим залом, але без готелю. На іншій території вже оформлені землевідведення. Хто стане новим власником морвокзалу, поки невідомо. Відповідний конкурс тільки готуються провести. Відзначу, що адміністрація морських портів України планує перевести усі державні порти на концесійну модель управління до 2025 року.